Зустріч Дональда Трампа і Володимира Путіна у В'єтнамі не відбудеться. Причиною є щільний графік глави Сполучених Штатів, повідомила речниця Білого Дому Сара Сандерс. А от прес-секретар російського президента продовжує запевняти журналістів, що зустріч досі узгоджується. Американські і російські лідери приїхали до в'єтнамського міста Дананг на саміт Азійського Тихоокеанського економічного співробітництва. Дональд Трамп вже зустрівся з ветеранами війни у В'єтнамі.